Друзі, файний ранок продовжується. Продовжується, я сподіваюся, ваше бадьоре прокидання. А нас з Михайлом особливо тішить той момент, коли до нас у студію приходять гості. Теніс великий. Він знав співає. Це є дуже добре. Теніс. Як співали класики рок-сцени гурт Ума Турман, теніс великий – це дуже добре. А коли теніс великий, та ще й у Тернополі, та ще й в якості круглорічного турніру, і не тільки турніру, але й що там ще ми дізнаємось трошки згодом, це взагалі в 100 разів краще. Дізнаємося ми від людей, які спричинили, власне, появу цього турніру у Тернополі – це Назарій Луцьків та Олег Будковський, засновники та організатори турнірів по тенісу у Тернополі. Панове, доброго ранку. Доброго ранку. Раді вас бачити, насправді, і раді від тої інформації, яку, в принципі, я дізналася вперше, що в нас у Тернополі існують такого роду змагання з великого тенісу. Розказуйте, коли саме це все розпочалося і з чого саме? Ну, ви ще не знаєте, тому що ми не так давно створили цю лігу. Ми її створили на початку літа. Це ліга зовсім нового формату. Це незвичайні турніри, коли гравці приїжджають там на два дні, а це багатоденні турніри, в яких дуже легко взяти участь і може взяти участь кожен. І вони безкоштовні. Ось. Ми почали все з Тернополя, але вже розрослися якби до 5 міст. Ось. Тобто епіцентром був епіцентром все ж таки Тернопіль. Так, все таки рідне місто, ми там вирішили започатково, але потім побачили, що це інтересно людям. Є, і тому ми вирішили ще на 4 міста залучити. Це Львів, Харків, Одеса та Київ. Вау. І власне там вже проводяться на регулярній основі турніри. Географія вже сягнула Східної України, ви сказали про Харків. Як у Тернополі все починалося? Як комунікували між собою гравці у теніс? Це все за допомогою соцмережі, за допомогою спільних пабліків, чи просто так сарафанним радіо ви між собою зналися? Що взагалі вам дозволило створити такий осередок у Тернополі? Ну, все в комплексі. В комплексі, так? В комплексі, але в основному це сарафанне радіо. І просто той факт, що гравцям немає в яких турнірах брати участь, особливо де розвиватися, бо цей спортивний інтерес він має бути присутнім для розвитку. Так, і відповідно, ми навіть не робили якоїсь великої рекламної кампанії, суто оголошення на кортах. Гравці дивляться, взнають і відповідно діляться з іншими. Також сказали такий момент, озвучили, що участь є безкоштовною, але все ж таки для організації подібного роду змагань потрібні якісь кошти, правда ж? Хто, можливо, допомагає фінансово в організації, з ким ще, можливо, співпрацюєте? Тут є дуже важливий момент, що в нас в турнірах гравці самі домовляються про матч. Це якби платформа для проведення турніру, але гравці заходять ось в додаток і бачать, що в них матч. Вони там бачать також сітку турніру, рейтинг, статистику і так далі. Вони бачать, що в них матч з таким-то гравцем. Там є чат, його контакти, вони самі домовляються і вносять рахунок. А ми, по суті, вирішуємо тільки спорні ситуації і, відповідно, нагороджуємо переможців. Ми зробили фірму і медалі, це так. Поки що благодійність швидше, але в майбутньому у нас обов'язково будуть спонсори, тому що ця річ розкручується, ми так думаємо, великими темпами, гравцям це цікаво, вони в захваті, і тому надіємося зібрати велику аудиторію. Ну, власне, про те, що турнір розвивається, свідчить географія його. Якщо за півроку ви сягнули вже 5 областей, то це вже про щось говорить. Де в Тернополі проводяться турніри? І ми бачимо, що це можуть бути як і відкриті корти, так і закритого типу корти. Скільки їх в Тернополі, дехто, можливо, не знає, де вони знаходяться, і чи доступно це взагалі? Я знаю про один. Біля в парку національного відродження, так. Це такий головний корт. Це головний, так? Це розумію. Особливо зимовий період. Тут у вас медалька. Це така медалька. Ви розповідаєте про... Так.
покажемо. Це за осінній турнір. Слухайте, круто, воно виглядає, воно виглядає абсолютно так не банально, не примітивно, а як можна сказати. Почесна нагорода, насправді. Так, розповідайте. Цього року ми зробили у формі корту медаль. В наступному де новий дизайн. Інтрига така своєрідна. Гаразд. Отож, корти. Де вони є у Тернополі? Як я зауважив, гравці самі домовляються про матчі, і вони вибирають корт, де грати. Ось така демократична система. В нас в Тернополі найбільші комплекси – це в парку Національного відродження «Клуб Мастерс», там три ґрунтові корти. В гідропарку ось цього літа відкрили Централ Парк, це ще три ґрунтові корти, але вони відкриті. Тобто зараз зимовий час, там грати немає можливості. Ще є на Дружбі один відкритий і один закритий ґрунтовий корт біля педагогічного університету. Ще є декілька залів, це в тому числі грають навіть по школах, грають в залах медичного інституту, економічного університету. Ось так. Також ще є корти на ватрі і на комбайну. А на вашу думку, цього достатньо насправді? От маючи можливість оцінити попит на такий вид спорту, чи достатньо? Цього недостатньо, тому що дуже багато кортів просто не відповідає певним нормам, адекватному рівню, який заслуговують гравці. Якби єдина така локація в зимовий період – це от ґрунтові корти в парку Відродження, де є опалення, де є всі необхідні фасилітис. Тому, безперечно, не вистачає. В вихідні досить проблемно забронювати корт, чи в будні дні, ввечір, пікові години. Тому є простір для розвитку. В кваліфікації у вас вказано, що у Тернополі є 39 гравців, так? Які вже зареєструвалися. Це на цей турнір. Що є таким, не бар'єром своєрідним? Які взагалі початкові навички володіння тенісною ракеткою? Вміти її тримати. Вміти її правильно тримати і хоча б відбити, перебити через сітку. Цього достатньо для участі у турнірі? Чи такі гравці не допускаються? В нас всі допускаються. Ми зробили розподіл, ми сильних гравців відсіємо відразу в основну сітку, слабші кваліфікацію проходять. Тобто при реєстрації ви вказуєте свій рівень, і ми вже знаємо, чи ви будете проходити кваліфікацію. Також у нас є wild card, це так звано 25%, приблизно. Що якщо гравець каже, що він сильний, сильного рівня, то ми зразу його в основну сітку. До речі, тут я просто зараз проходжу реєстрацію на сайті, я завантажив додаток на платформу, на свій смартфон, і тут я проходжу реєстрацію, реєстрація максимально спрощена, максимально проста, вся основна інформація – це ім'я та прізвище, дата народження, контактний номер телефону, електронна пошта, і останній пункт, дуже цікаво зазначено, твій любительський тенісний рівень, в дужках на твою думку, він не буде ніде відображатися, а потрібен лише для адекватного розсіювання тебе у твоєму першому турнірі. Просто чудово, одразу все стає зрозуміло, і я просто зараз зареєструюся. Окрім, сарафанного радіо, про яке ми згадали, за допомогою якого можна дізнаватися про цей турнір, де ще можна черпати інформацію? От Михайло щось клацає в телефоні, я не бачу, що це за сайт, так, чи додаток, бачу. Розкажіть, що нашим телеглядачам. Це основне, це платформа, на якій відбуваються турніри, це додаток в Play Store і в App Store. Він називається «Тенісна ліга 4015». Або Tennis League 4015. Ви заходите в магазин на своїх смартфонах і пишете там назву цього додатку, скачуєте, потрібно зареєструватись, і далі ви будете бачити турніри, відповідно сітку, матчі, статистику. Тобто вся інформація буде у вас вже в телефоні, і це завжди зручно. Додаток – це головне, так, ще є Facebook-сторінка, де ми так само
стараємося постити новини, також звіти. Фінальні матчі ми їх знімаємо і робимо цікаву нарізку кращих моментів. Ось, і підбиваємо статистику гравців-фіналістів. Тобто фінальні матчі можна дивитись на Ютубі. Бачимо, що тут серед зареєстрованих є і Михайло Джокович, і Степан Федерер. Тобто це інформація, чи це не реальні особи? Це як приклад. Це скріншот. Ну, мається на увазі, можна не обов'язково писати якісь свої... Ні, свої потрібно писати. Бажано, так? Це чисто... Така форма жарту, заохочення. Це приклад. Приклад, як воно виглядає, як реєструється, це скріншоти, а далі, якщо залогінитись в додатку, ви побачите справжніх гравців і так далі. Потрібно вказувати свої справжні дані, звісно. В майбутньому плануємо підтверджувати особи кожного гравцю, щоб гравець приходив на матч і мав фотографію суперника, там бачив, що він перевірений. Ніхто за нього не зможе прийти грати. Насправді, я думаю, так, чи не 100%, що хлопці не випадково вирішили стати ініціаторами такого турніру. Яка ваша історія такого певного зв'язку з тенісом? Чи ви взагалі граєте в теніс, чи ви просто вирішили створити це у Тернопіль? Ви тенісисти? Я почну. Я тенісист, я граю 8 років. І... Скільки я грав? 6 років я грав, у мене було небагато спаринг-партнерів, з ким я міг грати. І не було можливості змагатися там, з більшою кількістю гравців, брати участь в якихось змаганнях. Якщо вони були, то вони були платні, і там рівень був сильний. Тобто коло суперників було дуже маленьке, і для якогось розвитку не було можливості, так. І в мене та ідея давно закралася, а ще так як я програміст, займаюся розробкою відповідно під мобільні платформи, ми помітили, прийшов час, я створив таку річ. Хто допомагав? Підключився Олег. Власне, у нас цікава історія, бо він мене затягнув на цю ідею. Я ще був за кордоном, пам'ятаєш, тут говорю з Назаром, він каже, от в мене є ідея, це ще було 9 місяців тому, зробити тенісну лігу. І почав розказувати, я кажу, вау, класно. Потім вже я приїхав сюди, почав вникати, я думаю, блін, як це важко, то вся організація, туди-сюди. Ну нічого, помаленьку, потихеньку. Що найважче було? Що найважче взагалі для тебе було в організації на перших початкових кроках? Ну це самий формат, як буде проходити. Бо було багато ідей. Спочатку так, потім так. Перший турнір в Тернополі у нас... Він був розділений на два рівня, тобто не було кваліфікації основної сітки, був турнір для сильніших і для слабших. Так. Потім це все об'єдналося. Ну якби залишилось то саме, турнір для сильніших і для слабших, ну вже якби кваліфікація і основна сітка. До речі, про формат. Ми знаємо, що тенісні матчі частенько довготривалі. Там, я знаю, є гейми і сети, вони діляться. Ти багато знаєш? Іноді гравці можуть годинами просто перебувати на кортах, так? Якщо не помиляюсь, там який рекорд взагалі перебування? 7 чи ні? В офіційних матчах? Буквально на цьому Вімблдоні грали 5 сетів і тривав більше 5 годин. Більше 5 годин, так. Це було епічно. Так. Потрібно бути тобто витривалим. Двоє тенісистів, там зрозуміло з невеличкими перерами, але впродовж 5 годин. Як тут на змаганнях, коли велика кількість учасників, є якісь особливі правила і якісь зміни в регламенті чи в часових рамках? Як відбувається це? Скільки взагалі часу може забрати оцей турнір? Якраз такий формат дозволяє гравцям грати навіть там декілька годин. Він не обмежує їх. Ось. Ще я не згадував такий момент. Ми даємо гравцям 7 днів в літній час і 10 в зимовий на матч. У них є 10 днів, вони мають домовитись і зіграти. Впродовж цього часу. Так. Ось. А скільки турнір триває, це залежить від кількості учасників. От зараз 39 учасників, він буде тривати десь до 2 місяців. І минулий фінал по часу, він тривав 2 години і 13 хвилин.
там така заруба була. Це немало. В фіналі зустрілися реально двоє найсильніших тенісистів. Мова йде зараз про Тернопіль, так? Так, це Артем і Роман. Насправді, друзі, ми вам хочемо з Михайлом подякувати, що ви сьогодні до нас завітали, розказали про таку нову атракцію в файному місці. Друзі, якщо ви вмієте тримати ракетку у руках, якщо вам вдається відбивати м'яча, тоді обов'язково не прогавте таку можливість, зареєструйтеся, і, можливо, саме ви станете переможцем так тернопільського турніру з тенісу. Або навіть якщо не вмієте, але дуже хочете, то це бажання приведе вас сюди. Всю інформацію ви можете знайти на Facebook-сторінках «Теніс Лік 4015 у Тернополі, турніри по тенісу, я думаю, просто вводячи в пошук, вас одразу спрямує на правильну дорогу. Інформаційну. Так. Назарій та Олег були сьогодні в нас в гостях, організатори власне цього турніру. Дякуємо вам, панове, дякуємо, що поділилися. Друзі, файний ранок триває, 26 грудня, попереду ще цілих півгодини ефіру.